Книга Притч, 9 розділ, 10 вірш. Притчі 9:10. Мудрий Соломон пише: «Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум». Початок мудрості є страх Господній і благовійне пізнання Бога. Сьогодні буду говорити про страх, вірніше, про два страхи. Перший страх – це страх Господній, страх перед Богом. Перше пізнання апостола Петра, 2 розділ, 17 вірш. 1 Петра 2:17. «Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте». Шануйте, поважайте, а Бога бійтеся. Книга Вихід, 20 розділ, 20 вірш, ми читаємо, чому потрібен страх Господній. Вихід 20:20. «І промовив Ісей до народу: не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх Його був на ваших обличчях, щоб ви не грішили». Щоб страх Божий був у вас, щоб ви не грішили. Якщо людина буде боятися Бога, буде жити в страху Господньому, вона буде боятися зробити щось неугодне Богу. Тому страх Божий, страх Господній має бути присутній у людей. Але людям притаманний і інший страх. Я назвав його страх людський, страх перед людиною. Ці ж книзі притчі, 29 розділ, 25 віршом написано, 29-25 притчі. «Страх перед людиною пастку дає. Хто ж надію складає на Господа, буде безпечний». Страх перед людиною пастку дає. Тобто страх перед людиною, боятися людей – це потрапити в пастку. Страх перед Богом дає мудрість, а страх перед людиною дає пастку. Ми, надіюсь, усі читали, чули про Йосипа, який боявся Бога, і він не побоявся дружини Потіфара, не побоявся самого господаря, а боявся Бога. І він потрапив не в пастку, а потрапив у в'язницю. Але Бог дав йому мудрість не тільки розгадати сон фараону, а й керувати величезною державою і зробити Єгипет могутнім. А страх перед людиною до добра не приведе. Ізраїльський народ на шляху в землю обетовану. Мойсей посилає розвідників, вони приходять і кажуть: ми туди не підемо, там велетні, там народ великий, там укріплені міста, і вони нас поб'ють, ми їх не переможемо. На народ ізраїльський напав страх, страх перед людьми, і зате вони 40 років жили в пустині, доки не загинули всі, а діти їхні вже увійшли у ту землю, яку Бог вів свій народ. Страх перед людьми до добра їх не привів. Страх перед людиною – то пастка. Апостол Петро, коли були в домі первосвященника, через страх перед юдеями відрікся від Господа Ісуса Христа. Він сказав, що він не знає Його. Він сказав неправду, тому що він боявся людей. Але він спіймав погляд Ісуса Христа, і він побіг, зрозумів, що він потрапив у пастку, побіг і покаявся.
Буває серед віруючих чую, а що скажуть люди? Є страх перед людьми. Нічого доброго люди світу не скажуть про Божий народ. Ніколи. Тому що сатана перевертає їхній розум. І вони зовсім бачать інше. Наприклад, ми бажаємо їм добра, ми бажаємо їм спасіння, ми кажемо, що треба покаятися, треба спастися, і ти благослове на вічність, значить ти йдеш в ад. А вони сміються. Кажуть, що ні, ви хочете поганого нам. Нам добре жити, ми що хочемо, то робимо. А ми цього маємо не робити, відказатися. Це ви добра нам не хочете. І всьому іншому, що б ми не робили, як ми не старалися би угодити людям, ніколи вони не скажуть доброго нічого про нас. А якщо ми будемо боятися людей і робити зі страху перед людьми так, щоб вони казали про нас добре, щоб їм годити, то якщо ми людей почуємо добре від Бога, ну не думаю, що почуємо щось добре. Бога треба боятися, йому годити, а Бог дасть мудрості жити правильно, жити нормально, поступати нормально, поступати правильно. І якщо є на то Божа воля, то будемо і в людей шановані. Як той же Йосип. Можливо, той же Потіфар вибачався перед Йосипом після того, як Йосип практично вже став вище нього. Потіфар вже мав підкорятися Йосипу і робити те, що той скаже. І, можливо, він приходив до нього і просив пробачення за той вчинок, що він зробив. Важливо, щоб з дитинства виховувати дітей в страху Божому. Я згадав один випадок, коли я ще був підлітком, коли мені було ще 17 років. Татова сестра жила біля турбази, на Смоглею була велика турбаза. І я якось з одним, на рік менше мене, прохожалися там, гуляли. Побачили один турист, п'яний повністю, сидить, сперся під дерево і спить, куняє. А в задньому кармані торчить такий товстий кошельок. І цей, що я з ним іду, каже, давай я, каже, піду. Іду щось говорити перед ним, а ти легенько той кошельок візьми. Ми витягнемо від тих грошей і поклемо назад. Кошельок все одно п'яний не побачить. Я здивувався, як. Почав відговарювати його. А він каже, ти боїшся? Я всім розказував, ти трус. Я кажу, ну як його кого бояться, як він спить, він встати не годен навіть. То як його я боюся? Його немає, що боятися. Він каже, а кого ж ти боїшся? Ніхто ж не буде бачити. Але Бог то бачить. Я це знаю і розумію. На жаль, він того не розумів. І пройшов деякий час, він з другим дружком такі ограбили там когось. І гроші якісь, одежу якусь там забрали, вони відсиділи, вони чи то по 2, чи то по 3 роки тюрми. Ніхто не бачить, але Бог то бачить. Тому треба жити в страху Господньому. І треба з дитинства дітям прививати, щоб вони теж боялися Бога. Отже, людей поважати, шанувати, а Бога маємо боятися. І Він зробить мудрими і не потрапимо у пастку. І як ми читали в книзі Вихід, страх Божий має бути, щоб не грішити. Як я вже казав, людина, яка боїться Бога, вона буде боятися грішити, вона буде жити святим і праведним життям. Але якщо ми навіть і живемо в гріховному світі, і десь ми щось не так зробимо, чи щось не так скажемо, чи навіть подумаємо щось не так, то ми зразу будемо каятися, тому що ми будемо боятися. Як ми з кимось посваримося, ми будемо старатися, щоб до вечора примиритися з ним. Будемо боятися, щоб Бог не наказав, щоб ми у гріху не залишилися, і коли прийде Господь, чи коли щось станеться з нами –
то ми спрестали перед Богом без гріха. Тому якщо ми навіть і щось зробили, ми обдумуємо своє життя, і ми каємося, ми просимо Бога пробачення, і стараємося більше цього не рішити. Тому страх Господній дає мудрість, а страх людський веде до пастки. Хай в нас буде страх Божий, а людського страху в нас не буде. Хтось казав, і це ми добре знаємо цю приказку, що якщо я боюся Бога, то мені більше нікого боятися. Тому біймося Бога і більше нікого. Йому хай буде слава. Амінь.